проєкт «Велике будівництво» є надзвичайно символічним проєктом для України. І, як ви сказали, якщо держава і так має виконувати свою роль у будівництві інфраструктури, тоді я задам вам зустрічне питання, чому за майже 30-літній термін незалежності нашої держави в нас не з'явилось жодного автобану, в нас немає жодної автомобільної дороги європейської або світової якості в державі. Ну, на мою думку, це злочин ось за цих 30 років, який був здійснений проти України, коли інфраструктура не була розвинутою, коли в нас більше ніж там 4000 мостів, 60% на сьогодні знаходяться в аварійному стані. Тому проєкт «Велике будівництво», він має такий, ну, на мою думку, великий символізм для суспільства України, яке має мати чіткий меседж, що держава сьогодні займається і дбає про розвиток інфраструктури, чого не було в попередні роки. Для людей це такий меседж, де можна шукати роботу, в яких сферах, де можна перекваліфікуватись, куди держава найближчі роки буде інвестувати гроші, інвестувати свою увагу. Проєкт «Велике будівництво» – це проєкт президента під його особистим патронатом, контролем. Правоохоронні органи, звісно ж, будуть вести перевірку якості того, що відбувається і як будується. І повірте, що і президент, я особисто, уряд, ми зацікавлені в тому, щоб цей проєкт показав найбільш якісний результат, який лише можливий.